Доброго вечора. В ефірі програма «Пряма мова», і сьогодні ми говоримо про науку, про сумських науковців і про можливості застосування наукових розробок та досліджень в реальному житті. Гостем сьогоднішньої нашої програми є директор Інституту прикладної фізики Національної академії наук України Володимир Юхимович Сторішко. Доброго вечора, раді вітати Добрий вас вечір. У студії. Ну, власне, питання наступне. Почнемо з такого. Мало хто знає, насправді, що Інститут прикладної фізики в Сумах існує. Про його існування, можна сказати, хтось здогадувався, хтось навпаки сьогодні вперше почує. От, чим ви займаєтеся і в яких сферах застосовуються ваші дослідження та розробки? Інститут прикладної фізики, як ви вже відзначили, він підпорядкований Національній академії наук України. Національна академія наук України – це самоврядна організація, яка працює за своїм статутом, обирає своїх керівників і визначає інші взаємодії з інститутами. Академія досить велика, десь більше ніж 150 інститутів. В нашій області інститут прикладної фізики – єдиний академічний інститут, більшість інститутів зосередження в Києві, в Харкові і в інших великих містах. Інститут був створений в 91-му році для розвитку напрямку, пов'язаної з атомною енергетикою. І вибір міста, в якому заснований інститут, не випадковий, тому що було враховано наявність в цьому інституті машинобудівельної промисловості великої. Це завод Фрунзе, завод Целмі, інші підприємства. Тому не випадково. Тут було засновано інститут. Це рішення було прийнято ще Радянською академією наук і відповідним міністерством Радянського Союзу, за погодженням з Національною академією наук України. Інститут формувався з фізиків з різних куточків бувшого Радянського Союзу. Головна група переїхала з знаменитого Харківського фізико-технічного інституту. Це найбільша наукова установа в Україні. Ще дві групи приєднались з Новосибірська, Томська, і ще одна група велика з фізико-технічного інституту в Сухумі. Це не дуже відомий інститут, не випадково, тому що ця вся структура вона була закрита. Тобто три групи заснували цей інститут. Уже в наш час вдалося виховати уже сумських фізиків. Перша група випускників Сумського педагогічного університету, десь 5 чоловік, зараз кандидати наук, і вони вже підбираються до керівництва лабораторії і відділів, тобто це вже сумчани. Досить велика когорта аспірантів, це з міста Суми і Сумської області, тобто поступово інститут стає сумським інститутом. Головний напрямок роботи інституту – це науковий супровід розвитку атомної енергетики. В академії є відділення, відповідне відділення атомної енергетики, в який входить 5 інститутів, в тому числі цей Харківський інститут, Київський два інститути і наш інститут. Тобто це головний напрямок науковий супровід атомної енергетики. Це надзвичайно важливо для України, тому що на атомних станціях виробляється 50% електроенергії в Україні. Тобто це без цієї галузі не можна собі уявити розвиток держави. Тому це основний напрямок. Поруч з цим, але це прикладний напрямок. Поруч з цим в інституті розвиваються дуже інтенсивно фундаментальні дослідження. В інституті є два відділи теоретичних, які займаються на таких проривних напрямках фізики. Зокрема, найбільш цікавий напрямок – це роботи, які зараз ведуться в Швейцарії на колайдері. І те, що робиться на колайдері, погляди
науковці всього світу спрямовані на Женеву, де працює цей колайдер. Тому що в минулому році відкрито так званий бозон Хіггса, який відповідає вірогідно за походження маси. Всього, що ми в світі бачимо, цей бозон Хіггса. До речі, сказати, що серед авторів цього відкриття є українські фізики. Наш інститут працює зараз над розробкою нового колайдера, тому що енергія часток, які прискорюються в цьому колайдері, недостатня. І зараз ведуться розробки над створенням нового колайдера, теж в Женеві. І у нас є два проекти, які фінансуються і Національною академією наук, і Міністерством освіти і науки. І ми працюємо разом з цим знаменитим інститутом. Дуже велика роль молодих фізиків в цьому проєкті. І, зокрема, наші аспіранти мають можливість там працювати в Женеві. Тобто є аспіранти, де подвійне керівництво українського і нашого і керівника фізики Швейцарії. Тобто це чиста наука. Якщо, перепрошую, що, можливо, перебуваю, про колайдери хотілося б більш детально пояснити для сумчан, не фізиків, якщо можна так. Тобто, які вони проблеми покликані вирішити, які можуть здійснити відкриття, от зрозумілі для пересічних таких представників суспільства? Ну, як я вже сказав, що цей колайдер – це величезна машина, десь її довжина біля 40 кілометрів. Це дуже складна машина, вона коштує кілька мільярдів євро. Працює величезна кількість фізиків на цьому колайдері, і там вирішуються найбільш важливі для розвитку науки питання. Це які питання? Походження маси. Друге питання, нещодавно астрофізики відкрили так звану темну матерію, темну енергію. Що це таке, яке походження, яка його роль у Всесвіті, невідомо. Немає ні теорії, немає ні достатніх експериментальних даних, але виявилося, що те, що ми бачимо на Землі, у Всесвіті, це лише кілька відсотків від загальної маси і енергії. Тобто решта невідомо terra incognita. А ви розумієте, що без знання цих питань не можна говорити про подальший розвиток не тільки науки, а й технології, взагалі всього. Тобто більше всього це потрібно для майбутніх розробок, правильно? Для майбутніх, це майбутнє. Ви знаєте, що поруч з розробкою цього колайдера виник і інтернет, і Google, і все. Тобто це кілька технологій новітніх, вони розвиваються саме там. Да, саме там. Тому оцей новий колайдер, який розробляється, він приведе знову до якихось суттєвих зрушень і в технології, і в житті людей. До речі, варто відзначити, що в Женеві зараз досить інтенсивно ведуться роботи по медицині. Ті досягнення, які були зроблені під час розробки колайдера, вони дуже швидко зараз йдуть в медицину. Один з напрямків, який розвивається у нас в інституті, він пов'язаний з ранньою діагностикою онкологічних захворювань. Ці відкриття, вони теж виникли на підставі от робіт, які ведуться в цій галузі. В інституті працює відділ біофізики, який займається зараз якраз питаннями створення нового діагностичного обладнання для лікування, діагностики онкологічних захворювань на першій, другій стадії, коли пацієнта ще можна з великою вірогідністю вилікувати. Тобто це, з одного боку, це чиста наука, а з іншого – це дуже сильна прикладна наука. Також відомо, що не так давно представниками інституту був здійснений робочий візит до Китаю. І які цілі поїздки були поставлені?
Китай зараз виходить на перше місце в світі як сама потужна в економічному плані держава. І Китай зараз має досить високий відсоток зростання економіки. І тому в Китаї зараз працюють всі країни. І американці, і французи, і росіяни. Тобто там величезні проекти, величезні можливості і так далі. Візит в Китай був здійснений на запрошення китайської сторони. Значить, це Національне агентство з атомної енергетики. Досить велика делегація, 6 чоловік з Сум туди їхала. На чолі делегації був голова обласної ради Клочко. Значить, і 5 чоловік з нашого інституту. Ми були в інституті, в провідному інституті Китаю, з атомний, Національний інститут атомної енергетики. Були проведені такі предметні обговорення майбутньої співпраці. Китайці їх цікавить не тільки розробки нашого інституту, а їх цікавлять можливості співпраці з підприємствами. Зокрема, наприклад, підприємство Фрунзе, воно виробляє насоси першого і другого контуру атомних станцій. Підприємство, яке зараз в тяжкому стані, в АЦЕЛМІ, виробляє досить значну кількість обладнання для контролю, технологічного контролю. Тому присутність голови обласної державної адміністрації була дуже важлива, тому що ми намагались, щоб були враховані інтереси і науки, і промисловості Сумщини. Зокрема, це питання інвестицій в Сумщину. Після цього відрядження відбулось друге відрядження, уже чисто нашого інституту, теж 5 чоловік їздили, провідні фахівці нашого інституту на запрошення китайської сторони. І в результаті цього відрядження були визначені пріоритетні напрямки майбутньої співпраці. Минулого тижня була вже делегація з Китаю, яка провела переговори і в обласній державній адміністрації, в інституті, але поруч з цим були проведені переговори в Міністерстві енергетики, Національній агенції з атомної енергетики в Китаї, в Україні. Тобто тут ми сподіваємося, що ми вийдемо на досить масштабні проекти, які будуть цікаві і для науки, і для нашої Сумщини. Крім цього, я хотів би сказати, що ми з Китаєм працюємо вже більше 3 років в галузі космічної фізики. Зокрема, відділі, який керує кандидат наук Данильченко, виконуються два проекти, пов'язані з космічними дослідженнями, а саме втрата кісткової маси при далеких космічних польотах. Тобто, зараз виконуються 2 проекти і передбачається туди поїздки і проведення робіт в нашому інституті. Дуже велика зацікавленість китайців з напрямку прикладної математики. До речі, з того напрямку, який ви вивчаєте в університеті, це так зване багатомасштабне комп'ютерне моделювання складних систем. Цей відділ очолює у нас професор Харченко. І під час цих візитів були зроблені наукові доповіді. Я думаю, що в цьому напрямку буде налагоджене співробітництво. А також з експериментальними відділами, які я назвав, а також відділи, в яких працюють професор Пономарьов, який створив на теренах Радянського Союзу перший іонний мікрозонд. Так, молоді фахівці, такі як Крамченков, якого ви добре знаєте, я. Так, завідувач лабораторії Батурін і інші фахівці. Тобто були зроблені досить вагомі лекції. Там, і я сподіваюся, що
буде результат і для області, і для інституту. Ви згадали, до речі, про СЕЛМІ. Які реальні перспективи співпраці? Чи були якісь досягнуті домовленості по згоду? І чи реально відродити підприємство, на вашу думку? Да, ну тут спільними зусиллями і обласної адміністрації, так, значить, ми вже протягом 2-3 років намагаємося спасти це підприємство. Є відповідні доручення прем'єр-міністра, доручення голови Верховної Ради. Нещодавно на парламентських слуханнях з питань науки було прийнято рішення і рекомендації уряду про повернення цього підприємства в державну власність. Відбулось засідання комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, якого очолює Гриневич Лілія Михайлівна, де я робив доповідь цього питання, і прийнято рішення. І після цього є доручення Кириленка Вячеслава, віце-прем'єра з гуманітарних питань, про напрацювання всіх заходів по відновленню виробничої діяльності цього підприємства. Я вважаю, що спільними зусиллями це буде зроблено. Також для цього ведуться інтенсивні переговори з кількома величезними компаніями світу, зокрема такими компаніями, як General Electric, Сполучені Штати, Варіант, Сполучені Штати, Арева, Франції, з китайцями, яких ми розглядаємо як вірогідних інвесторів, і налагодження спільного виробництва. Відповідні протоколи і підписані з цими структурами. Головне питання, яке ще поки що немає рішення, це питання погашення заборгованості, яка є перед працівниками і іншими підприємствами. Ви знаєте, це підприємство було загублено з вини російського господаря цього підприємства, які протягом тривалого часу намагались перенести виробництво цих приладів в Росію, але не дуже успішно, на наше щастя. Так, значить, вони викупили свого часу 51% акцій, але їх діяльність не була спрямована на розвиток цього підприємства. Як і це відбувається, до речі, на інших підприємствах такого профілю в Україні. Тобто, я думаю, що ми досягнемо цієї мети, і це для Сум надзвичайно важлива буде подія, тому що це високотехнологічне підприємство. На нього свого часу працювало близько 5000 працівників, був інститут. Тобто, це перлина Сумщини була. Так, і я сподіваюся, що ми побачимо, коли це підприємство почне працювати. Коли почне таке працювати, ми вже не будемо сумніватися в тому, що рано чи пізно це відбудеться, що воно може виготовляти на сьогоднішній день? Значить, Національна академія наук визначила 4 напрямки реструктуризації цього підприємства. Це перше – зберегти напрямок наукових приладів. Це єдине підприємство на теренах Радянського Союзу, яке здатне виробляти надскладні наукові прилади, такі як електронні мікроскопи, масспектрометри і інші. Росіяни намагались створити у себе, але не вийшло нічого, тому що кадри вирішують питання. Тут є досвідчені кадри. Це перший напрямок. Другий напрямок, більш-менш новий напрямок – це технічні засоби навчання для загальноосвітніх шкіл, для університетів. Наш інститут є асоційованим членом міжнародної організації World Didact в Базелі. Розробки ведуться відповідно до європейських стандартів. І зараз ми внесли на розгляд міністра освіти і науки Квіта проведення широкомасштабного пілотного проєкту в Україні по оснащенню загальноосвітніх шкіл кабінетами фізики новітніми, які нічим не поступаються до зарубіжних розробок. Це другий напрямок. Третій напрямок – це медичне обладнання для діагностики на ранній стадії онкологічних захворювань. І четвертий напрямок – це енергетика. І атомна, і відновлювальна енергетика. Ці 4 напрямки, які визначені основними для цього підприємства.
Ось ви якраз плавно підвели до питання, яке я наступне хотів задати, говорячи про школярів. Рано чи пізно відбудеться їхній вибір професії в майбутньому. І зараз вже, в принципі, триває вступна кампанія. Чи варто робити абітурієнтам в Україні ставку на вивчення фізики і пов'язаних з цією наукою спеціальностей? Ну, без сумніву, в світі престижна наукова праця дуже престижна. І ми зараз відчуваємо велику потребу у молодих випускниках, тому що, як я вже сказав, ми маємо зараз кілька дуже важливих проєктів закордонних, і нам потрібні аспіранти і молоді спеціалісти, які можуть їхати за кордон. Але вимоги досить високі. Треба знати мову, треба володіти комп'ютером і треба добре вчитись. Тому ми працюємо з Малою академією наук, наші працівники, зокрема, директор Центру науково-навчальних приладів Лопаткін Роман Юрійович, дуже тісно працює з Малою академією, приймають участь вони в цих конкурсах випускників шкіл і так далі. Тобто, я без сумніву радив би молоді йти на спеціальності математики, фізики, прикладної математики. Це майбутнє. Ми вже в Україні навчили скільки фінансистів, економістів, юристів. Так, нам зараз потрібні люди, які можуть працювати в галузях економіки, безпосередньо пов'язаних з високими технологіями. Ну, важливе питання при виборі професії, в тому числі, це майбутня заробітна платня. І на вашу думку, з вашого досвіду, чи можна на даний момент забезпечити себе і сім'ю, займаючись фізикою та наукою в цілому? Ну, без сумніву, науковці в Україні живуть так, як і всі живуть, не досить добре. Але завдяки цим проєктам, закордонним і грантам, так, науковці, які бажають чогось досягти в житті, вони мають додаткові доходи. Скажімо, попрацювавши півроку, скажімо, в Женеві, людина може себе забезпечити на цілий рік пристойне. Ну, на жаль, і частина людей від'їжджає за кордон. Є втрати в інституті, тобто отримавши досвід роботи в нашому інституті, відкриваються можливості працювати за кордоном. На жаль, це є, ми цього не боїмось, значить, тому що частина повернеться, вдома краще бути. Я це по собі знаю, я багато був за кордоном, майже скрізь, але я завжди рахував, що вдома почуваєш себе краще, комфортніше. Ну, в цілому майбутнє фізики в Україні є, правильно розумію? Ну, так, зараз відбулись загальні збори Національної академії наук. І перед цими зборами відбулася дуже цікава зустріч президента України Порошенка з президентом Академії наук Патоном. І під час цієї зустрічі Порошенко відзначив дуже важливе значення Академії наук як головної наукової установи в Україні. Визначені пріоритетні напрямки наукової діяльності, спрямовані на оборону, на енергетику і на інші галузі, які зараз критичні для України. І під час цих щорічних зборів, значить, відбулись оновлення керівництва Академії наук по деяким напрямкам, прийшли молоді нові люди, тобто загальні збори пройшли з таким піднесеним настроєм учених, то ми отримали імпульс для подальшої роботи. А говорячи, якщо конкретно про молодих фізиків, проведіть декілька прикладів успіху сумських фізиків безпосередньо останнього часу. Я вам сказав, що у нас в інституті 5 випускників, які вже ми виховали тут, в педагогічному університеті, вони захистили кандидатські дисертації. І зараз в цьому році ще двоє захистять кандидатські дисертації. Є докторант у нас молодий, який, я впевнений, через 2 роки стане доктором. В інституті працює близько 40 кандидатів наук, це більшість молоді люди.
Тобто є перспектива, і ми підтримуємо молодь для того, щоб вони готувалися очолювати лабораторії і відділи. Зрозуміло. Ну, тоді будемо сподіватися все-таки, що і фізика, і в цілому наука буде розвиватися. Бажаємо успіхів сумським фізикам, науковцям, українським науковцям і в цілому розвитку науки у світі. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті tv.sumy.ua. Дякуємо вам за участь в нашій програмі. До нових зустрічей. Дякую.